Христос посеред нас, дорогі у Христі браття і сестри! 30 серпня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять святого мученика Мирона. Святий мученик Мирон жив у 3 столітті. Він був християнським священником в Ахаї. Він вирізнявся великою вірою у Христа та мав багато чеснот, був лагідним і милостивим до людей, але разом з тим мужнім у захисті своєї віри. Одного разу у свято Різдва Христового святий Мирон звершував богослужіння. У храм увійшов місцевий правитель-язичник Антипатр з воїнами, який чинив гоніння на християн, тому що прийшов, щоб їх схопити. Бачачи це, святий Мирон почав гаряче заступатися за паству. За це святого Мирона самого схопили та віддали на катування. Його повісили і стругали тіло залізними гребенями. Потім пресвітера кинули в розжарену піч, але Господь зберіг мученика від смерті. Тоді правитель став примушувати мученика поклонитися ідолам. Отримавши від святого Мирона тверду відмову, Антипатр наказав різати ремені з його шкіри. Святий Мирон взяв один з ремнів і кинув його в обличчя мучителя. Прийшовши в лють, Антипатр велів стругати святого Мирона залізом по тілу, а потім віддав мученика на поживу звірам. Але звірі його не чіпали. Відчуваючи себе переможеним, Антипатр в безсилій люті покінчив життя самогубством. Святого Мирона відвели в місто Кизик, де йому відрубали голову. Дорогі браття і сестри! Споглядаючи приклад життя і мученицької кончини святого мученика Мирона, будьмо і ми сильними духом, міцно тримаймося своєї віри, шукаймо Бога, якщо бажаємо стати переможцями та увійти колись до щасливої вічності. Не сумніваймося, не вагаймося, працюймо щиро для Небесного Царства, бо з нами Господь по всі дні і аж до кінця віку. Христос посеред нас і є, і буде. Благослови, душе моя Господа.